А зараз на зв'язку у нас Тетяна Ігнатченко-Тюрина, речниця Донецької обласної військової адміністрації. Пані Тетяно, вітаю вас, слава Україні! Героям слава, добрий день! Скажіть, яка зараз ситуація спостерігається на Донецькому напрямку, де найбільш складні точки, яка гуманітарна ситуація? Я би сказала, що по всій Донеччині непроста ситуація у військовому плані, оскільки фактично вся лінія зіткнення зараз у вогні. Зокрема, йдеться про Авдіївку, про Мар'їнку, про Торецьк, звичайно, про Маріуполь. На Авдіївському напрямку у Мар'їнці значна активізація, скажімо так, уже протягом кількох днів і навіть тижнів йдеться про постійні прориви, але всі вони невдалі. Тобто наші військові стоять міцно, тримають оборону просто затято і дають запеклу відсіч ворогу. Всі залишаються на своїх позиціях. От у цьому, звичайно, безперечно просто прекрасна новина. Натомість повітряні тривоги постійні. Наприклад, вчора у Краматорську протягом цілого дня вили сирени, і от зараз я включаюся до вас також на вулиці, чую сирена, це означає, що літаки десь кружляють над територією Донецької області. Щодо гуманітарної ситуації, насправді на основній частині області тримається доволі таки нормальна ситуація, тобто працюють супермаркети, навіть мережеві супермаркети, магазини, є продукти, основні продукти харчування. Звичайно, є певна, скажімо так, певний дефіцит певних ліків, зокрема там гормональних, зокрема заспокійливих для сердечних якихось. Натомість ми отримуємо велику допомогу гуманітарну з усієї України і з-за кордону, і якось ці потреби закриваються. По Маріуполю, звичайно, ситуація надзвичайно критична, я би навіть сказала, тому що обстріли не припиняються, авіаудари не припиняються, російська армія, Російська Федерація продовжує нищити це місто, але не знаю, чи можна говорити, застосовувати прикметник хороша, новина в тому, що місто тримається, українські військові не відходять, не здають свої позиції, і, наскільки я знаю, жодного навіть району повністю орки не контролюють. Тобто ми розуміємо, що абсолютна перевага на українському боці, оскільки наші захисники, вони досконало знають місто, знають, де вдарити, де нанести болючі точкові удари, і вони опираються. Люди продовжують самотужки вибиратися із окупованого міста, із міста, яке знаходиться в блокаді. На жаль, жоден гуманітарний вантаж не дійшов до Маріуполя. Російська Федерація цьому навіть не розглядає такий варіант, щоб запустити колони з гуманітарною допомогою до Маріуполя. І от все, що ми можемо, все, що може українська влада, це забирати людей із найближчої точки. А така найближча точка – це окупований Бердянськ. А як це взагалі вдається, якщо можна це повідомляти? Ну, знаєте, це так, звичайно, люди вже от такий собі маршрут та розробили, вони будь-яким способом дістаються там до Мангушу чи до селищ, які приморських оцих селищ, навіть пішки люди йдуть, хто виходить пішки, тих підхоплюють автівки, які ще вціліли, хто виїжджає, так, і вже, чесно, просто немислимими шляхами, немислимими способами вони дістаються до Бердянська, і от до Бердянська ходять ще гуманітарні колони з порожніми автобусами. І от вчора, наприклад, змогли вивезти Бердянська 881 особу і ще близько 2300, якщо точно 2350, дісталися своїми автівками. Ми знаємо ці точні цифри тих людей, які доїхали до Запоріжжя. Тобто там фіксують, там роблять певний перепис тих людей, реєстрацію. Ясно, що там люди допомогу отримують, і можуть і ночівлю, і харчування, все-все-все можуть там отримати. Ось таким чином все це відбувається. На сьогодні, наскільки я знаю, пішло ще більше автобусів, але певні, скажімо так, певні проблеми з їхнім просуванням шляху від Запоріжжя до Бердянська постійно відбуваються. Тобто то дають дозвіл, то не дають дозволу. От так воно все це з боєм.
Зрозуміло, будемо тримати кулаки за Маріуполь, будемо тримати кулаки за Донеччину, віримо в Збройні Сили України. Пані Тетяно, я вам дякую за інформацію. На зв'язку з нами була речниця Донецької обласної військової адміністрації Тетяна Ігнатченко-Тюрина. Зараз ми робимо невелику паузу, далі новини і мої колеги продовжать ефір. На канал Радіо НВ ось тут.